У Дніпрі стався теракт. Така попередня кваліфікація вибуху автівки на проспекті Богдана Хмельницького. Трагедія сталася сьогодні вранці, практично навпроти 16-ї лікарні. Як з'ясували правоохоронці, у машині було двоє – чоловік та жінка. Вони загинули. Подробиці далі в Олександра Тущенка. 9 ранку. Проспект Богдана Хмельницького. Лунає вибух. Стовпи чорного диму здіймаються з однієї з автівок, припаркованих на тротуарі. Ще невідомо, чи хтось знаходиться всередині розкуроченої автівки, однак вже за кілька годин, за документами, знайденими поруч з місцем вибуху, з'ясується. Загинули речниця ДСНС у Дніпропетровській області Дар'я Гречищева та інструктор громадської організації «Український легіон» Олексій Кавлак. На місці працює все керівництво правоохоронних органів, криміналістична лабораторія, слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Правоохоронці оточують місце вибуху, перекривають проїзд з одного боку проспекту, адже сила вибуху була така, що шматки автівки та людських тіл розкидало на десятки метрів. Потрощене скло з автівки викинуло на протилежну частину проспекту. Дивом не постраждали перехожі, адже вранці тут багато людей. У будинку, поруч з яким вибухнуло, в квартирах повилітали шибки. Звук взрива, задрижали вікна. Я вийшла, і там був дим, чорний дим. І все. Люди повибігали з магазинів, з крамниці своїх повибігали. Володимир знаходився за сотню метрів від авто, що вибухнуло. Чоловік торгував фруктами, коли почув вибух. Бабахнуло так, що жахнуло. Я якраз там стояв зліву, торгував. Ну, а потім пламя таке, сумасшедше. Чорний дим повалив, довго валив, мабуть, так з півчаса це точно. Що стало причиною вибуху, зараз з'ясовують правоохоронці. В Нацполіції вже відкрили кримінальну справу за статтею «Терористичний акт». До розслідування вибуху долучилася і Служба безпеки України у Дніпропетровській області. Наразі за фактом події внесено відомості до ЄРДР за частиною 3 статті 258 «Терористичний акт» Кримінального кодексу України. Першими загибель Дар'ї Гречищевої офіційно підтвердили в ДСНС України. Трагічна звістка миттєво заполонила соцмережі. Усі, хто знав Дашу, відгукуються про неї як світлу та життєрадісну дівчину, професіонала з великої літери. Коли вибухнула машина, десятки журналістів намагалися зв'язатися з речницею ДСНС в області, аби з'ясувати подробиці. Тоді ніхто й подумати не міг, що Дар'я Гречищева, яка і вдень, і вночі завжди на зв'язку, була саме в тій автівці. І вже більше ніколи не відгукнеться. І вже ввечері поблизу головного управління ДСНС на Короленка облаштували місце для вшанування пам'яті Дар'ї Гречищевої. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».